25 років колонії за незгоду з Кремлем. Московський міський суд оголосив вирок для російського опозиційного політика Володимира Карамурзи. Його звинувачують у державній зраді, поширенні фейків про російську армію і також у співпраці з небажаною організацією «Відкрита Росія». Судовий процес розпочався в березні, проходив у закритому режимі, а 10 квітня Карамурза виступив із останнім словом у промові, яка була повністю опублікована в Твіттері. Опозиціонера він назвав правову ситуацію в Росії подібною до 1930-х років 20-го століття. Ну от судив російського опозиціонера суддя Сергій Подопригоров, внесений до списку Магніцького в Сполучених Штатах. Карамурза був активним прихильником саме цього закону. Документ, нагадаю, містить перелік російських чиновників, причетних до шахрайств, переслідувань та порушень прав людини, зокрема, пов'язаних із справою компанії Hermitage Capital Management та смертю російського адвоката Сергія Магніцького. Його офіційно ухвалили в Сполучених Штатах, Канаді та деяких країнах Європейського Союзу. Володимир Жбанков, юрист-міжнародник, приєднується до нашої розмови. Пане Володимире, радо вас вітати в ефірі. Добрий день. Вітаю, доброго дня. Зараз з'явилося таке визначення, що Карамурза – це персональний бранець Путіна. Фактично, так? От тут треба роз'яснити, чому цей опозиційний політик, який, ну, скажімо так, не є таким активним в публічному просторі, наприклад, як от Навальний, але все одно отримує настільки жорсткий вирок. Чому його боїться Путін? Чому він робить його своїм персональним в'язнем? Дякую. Це, звісно, це помста. Це помста за те, що Карамурза, він був не тільки прихильником, він був автором санкційних режимів, персональних санкційних режимів, прихильників Путіна, його подільників тощо. Він змог зробити таку міжнародну систему, що ті люди, ті злочинці, шахраї, хто творив злочини на території Росії, на території других країн, вони не можуть користуватися ні будь-якими віллами, яхтами, тощо, і навіть виїжджати за межі Росії для них небезпечно. Тому він став персональним ворогом російського режиму, звісно. І цей суддя, який винес цей вирок, він був одною із перших людей, яка потрапила в ці санкції. Тому що смерть Магніцького відбулася по вироку цього самого судді. Це така іронія історії, що діло смотрел один і теж суддя, що смотрел діло Магніцького, що смотрел діло Карамурзи. До цього вироку Карамурзу два рази питалися отруїти в 2015 та 2017 роках. Тобто вони, по-перше, намагались його вбити, а тепер, після цих двох отруєнь, він має важкий стан здоров'я, і вони намагаються його вбити, але таким торторним шляхом. А що робити далі, пане Володимире? Ми розуміємо, що розраховувати на те, що якийсь суддя взагалі в Росії зможе скасувати цей вирок, допомогти Володимиру і іншим політичним в'язням, ну, на це розраховувати фактично неможливо. Що робити? Міжнародні суди, от ви як юрист-міжнародник, ну, хто буде звертатися, як можна скасувати це рішення? Ну, по-перше, я хочу казати не як юрист-міжнародник, а як людина. По-перше, що треба робити, працювати над перемогою України і знищенням путінського окупаційного режиму. Після такого, звісно, Карамурза зможе вийти з град, і все буде добре. А зараз... По-перше, все робити для перемоги України, а по-друге, працювати в міжнародній галузі і посилювати санкційні режими.
санкційний тиск. Угу. Це для них, звісно, чутливо. І цей вирок це показує, що це для них чутливо з всіх сторін. І всі три статті, в яких звинувачують Карамурзу, і військові фейки, і ця стаття про небажані організації, і так звану державну зраду, всі вони суперечать міжнародному праву, і вони суперечать навіть російській конституції. І ми дожили до того часу, що радянське гасло «дотримуйтесь вашої конституції» знову стало актуальним. Тут же ж є один дуже важливий момент, і він полягає в тому, що Карамурза, він не лише громадянин Російської Федерації, він також громадянин Великої Британії. І от саме наявність цього громадянства, вона, в принципі, підштовхує до певних санкцій і саме Сполучене Королівство, і вже є певна реакція. Скажіть, чи підвищує це британське громадянство шанси на звільнення Карамурзи? Тут може йти мова про якісь обміни, але це питання не то, що правове, але політичне. Політичне і пов'язане з кількістю умов тощо. Звісно, в міжнародній галузі то, що можна формально робити, це посилювати, ще раз скажу, посилювати санкційний тиск, тому що той інструмент, який вигадав Карамурза, персональні санкції, цей перлік осіб, він може і буде розширюватися, і я персонально буду працювати над тим, щоб всі, то як англійською говорять, chain of command, всі ці люди, що причетні до порушень міжнародного права, до злочинів проти гуманності, тощо, щоб всі вони попали в ці санкційні списки, і щоб вони навіть боялися виходити з своїх кабінетів. Тобто ви кажете про санкції і проти безпосередньо, до прикладу, суддів, проти тих, хто приймав це рішення, хто проводив певне розслідування. Тому що зараз в Латвії вже є визначений десяток людей, які підпали під санкції саме через рішення стосовно Володимира Карамурзи. Тобто кого ще потрібно сюди додати до списку цих санкцій, щоб спрацювали певні зміни, на вашу точку зору? Ну, це не десятки, це сотні людей. Це не тільки слідчі, судді, але у цих слідчих і суддів теж є своє начальство. Це ті люди, що працюють в системі, як в Росії це називається, Федеральної служби виконання наказань, які держать за ґратами Карамурзу, і він потеряв вже 17 кілограмів ваги. Це тортур условия. Це всі ті люди, які керують цей жорсткою системою, яка вбиває людей як на території Росії, так і за її межами. Дякуємо. Да, пане Володимире, дякуємо за ваш коментар. Володимир Жбанков, юрист-міжнародник, був на прямому зв'язку із нами, говорив